У Дніпрі людину насмерть притисло бетонною плитою. Чоловіка рятувальники знайшли під руїнами покинутих гаражів. Надзвичайникам за допомогою гідравлічного інструмента вдалося дістатися постраждалого, однак врятувати його життя медики не змогли. Місцеві припускають, чоловік блукав там у пошуках металу і загинув через обвал стін. Там був шкаф, який ми розбили на частини, звільнили тіло і дістались. Чоловіка. В нього були ушкоджені шийний позвонок.